Дорогоцінне миро для християн, витікає з мощей Твоїх, і мені, найбільшому грішникові, даруй благословення, мироточивий Димитріє, щоб я приніс Тобі славу, а Ти, що маєш відвагу до Господа, від усяких нас бід визволи, щоб ми кликали до Тебе. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Ангели і архангели хваляться тобою, херовими і серафими дивуються твердій вірі твоїй у Бога. Царі і люди надію мають на тебе, тому то я негідний слуга твій, з відвагою так співаю. Радуйся, Димитрію, з серафимами співжителю, радуйся, квітка нев'януча херовимів, радуйся, ангелів радости, радуйся, людино небесна, радуйся для бісів пагубне падіння, радуйся, людей, що у гріхи впали піднесення, радуйся, що до нових чеснот християнських мужньо заохочуєш всіх, радуйся, бо заради любові до Творця все земне переміг ти. Радуйся, цвіте, що нев'яничою славою ростеш на горі квітучій. Радуйся, корени чистоти дівственної, що знизу посеред терня паганського висти. Радуйся, що в небесному місті Христовім благоуханням насолоджуєшся ти. Радуйся, що благе ярмо Христове на себе взяв ти і з охотою за ним послідував. Радуйся, бо ти кров'ю святого ягняти на землі руки свої вибілив. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Про чудеса твої, святий Димитріє, почув я й налякався. Страх і радість обняли мене, і не знаю, що сказати про славні страждання твої. Але ти, святий Димитріє, просвяти мій розум, щоб з тобою співав я Богові. Алилуя! Алилуя! Максиміан, який повелів з в'язниці вивести в'язнів християн до Лія, на потіху і глум поганам, хотів цим устрашити тебе. Але ти своїми чудесами, які були дані тобі Сином Божим, показав силу істинного Бога і подав Нестору благословення, і всім вірним ти подаєш заступництво. А ми, дивуючись такому великому сходженню чудес, скверними устами нашими так співаємо тобі. Радуйся, Димитрія, чудотворчий великий, радуйся, допомога наша славна, радуйся тим, хто у скорботі скора потіхо, радуйся тим, хто в біді теплий заступниче. Радуйся правдивим на пастях помоче, радуйся немічних кріпосте, радуйся кормителю сиротам, радуйся близьких до розпуки жаданий відвідувач, радуйся сліпих прозріння, радуйся хворих здоров'я, радуйся немовчі тілесних і духовний безкорисливий зцілителю. Радуйся страждаючих від духів нечистих визволителю. Радуйся, бо всякий раз скоро вислуховуєш тих, що моляться зі сльозами і вірою. Радуйся, бо безчисленні чудеса благодаттю Духа Святого створив ти. Радуйся, вірних пристановище. Радуйся, бо молишся до Христа Бога за гріхи наші. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний.
Тебе за другого апостола Павла, бо ти місто це привів до пізнання правдивого Бога, і в ньому беззаконня і поганство викоренив. Лія іменем Божим переміг ти, Максиміана посоромив, і весь світ освятив, і від фальшивої науки звільнив. І за це ми співаємо з тобою, Богові, алілуя! Звеселився ти, Димитріє, побачивши в в'язниці ангела, що з'явився з прекрасним вінцем, як у світлиці сказав до тебе: «Кріпися, Димитріє, в терпінні, з ним і ми кличемо до тебе. Радуйся, достойний ангельського спілкування, радуйся, бо ангели в житті твоїм послужили тобі. Радуйся, ангельського життя ревнителю, радуйся з ангелами одноістотній тройці близькій предстоятелю. Радуйся, ангелів преславне чудо, радуйся, що з небесними жителями постійно веселишся ти. Радуйся, бо ти наслідник благ ангельських, радуйся, бо ти від земних до небесних поселень перенісся. Радуйся, бо ти з безтілесними веселишся вічно. Радуйся, земний ангел і небесний чоловіче. Радуйся, бо ти запричастився неприступної слави. Радуйся, ангелів радости. Радуйся, бо небесним життям на землі прожив ти. Радуйся, бо минув ти Вавилон страшний. Радуйся, бо в подвигах денних і нічних земне твоє життя пройшло. Радуйся, бо досягнув ти Сіону Пресвітлого. Радуйся, бо ти повсякчас почиваєш в невечірньому дні Царства Божого. Радуйся, бо ти там лицем до лиця бачиш того, кого ангели і архангели в тремтінні бачити надіються. Радуйся, бо ти біля престола Господа Саваофа неустанно молиш на нас Христа Бога. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Коли Нестор мав іти на зневагу до Лія, то голосно мовив: «Димитрів Боже, поможи мені!» То ти благословив навхрест чоло його, і він в нерівній боротьбі молитвами твоїми переміг, і на списи скинув поганина, співаючи Богові «Алилуя!» Церква Христова радується торжеству твоєму, славний Димитріє, і ангельські воїнства веселяться, споглядаючи на подвиги твої. Бо ти Лієву знищив гординю, і на подвиг благословив Нестора, тож і нас укріпи на подвиг співати тобі. Радуйся, ангеле Солунський, радуйся, друже Христа Спасителя, що дуже полюбив тебе. Радуйся, бо ти заповіді його, як учителя правди, добре сповнив. Радуйся, мученичі святий, бо ти кров свою за Христа пролив. Радуйся, зеркало терпіння,
Радуйся, бо ти взірець покори. Радуйся, бо ти в юності своїй Господові послужив. Радуйся, бо ти ради Христа всі пожадливості тіла омертвив. Радуйся, постнику предивний, що від всякого напою хмільного відмовився. Радуйся, чистотою серця свого ти Духа Святого прийняв. Радуйся, зброєю Христа ти полки злих духів проганяв. Радуйся, бо ти насолоду світа цього зненавидів. Радуйся, бо ти улюблений син дня і світу по благодаті Святого Духа. Радуйся, бо ти заступаєшся за всіх, хто з вірою до тебе звертається. Радуйся, солоні велике світило. Радуйся, кедри всяких чеснот запашни. Радуйся, фініксе, що цвітеш благодаттю Божою. Радуйся, слух добрих благословення. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Даруй мені, Боже мій, чисто співати подвиги твого страстотерпця Димитрія, страстей переможця і великого благочестивої віри поборника, що у світі цьому засіяв, щоби з ним і мені співати тобі. Алилуя! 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 Світла зірка з'явилася і освітила світ ясніше променів сонячних в стражданнях твоїх, і оману невірства відігнала від нас. За це так співаємо тобі. Радуйся, зірко, що світло світлові принесла. Радуйся, свічко, світло сяйно. Радуйся, світло неосяжно благочестивих помислів. Радуйся, зірко, очима людськими недоглядна. Радуйся, бо розум наш тобою просвічується. Радуйся, бо тобою морок непроглядний проганяється. Радуйся, бо пітьму поганство ти від нас проганяєш. Радуйся, бо ти всіх вірних від єретичного злочестя оберігаєш. Радуйся, бо ти світло благочестивих променів на нас направляєш. Радуйся, бо сяйвом своїм ти всьому світові засяяв. Радуйся, бо ти як блискавка в солонь направлений. Радуйся, бо ти як золото у вогні мук випробуваний. Радуйся, опручниче Христовий, що радуєшся у світлицях небесних. Радуйся, бо ти душі, що у віччя упали, благодаттю просвітив. Радуйся, бо ти світло доброго розуму, що світить у пітьмі. Радуйся, зірко, що наставляє тих, хто бідує у глибині беззаконня. Радуйся, в час смерті моєї темну душу мою просвіти. Радуйся, в той час темні очі лукавих духів від неї віджени. Радуйся, у світло незгасаюче душі вірних веди тоді. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Труменями твоєї крові, Димитріє, полум'я спокусників згасив ти, і ненависть мучителів до кінця знищив, а невіст, що плакали над тобою, в солоні біля гроба поставив ти, щоб співали Богові
Аллилуйя. Поглянув ти, Господи, на землю, і застав її труситись. Молимось усердно тобі, Господи Боже наш, борони місто наше від страшного землетрусу і від наглої смерті. Молитвами угодника твого Димитрія Святого, а ми похвально так співаємо йому. Радуйся, що від страху ночі охороняєш нас. Радуйся, бо ти життя наше від різних спокус диявольських зберігаєш. Радуйся, бо ти воїнам добрий приклад подав. Радуйся, Слово правдивий і вірний. Радуйся, багатство миру, що тече. Радуйся, входи у рай. Радуйся, святкова чистота. Радуйся, переможцю борця Лія, радуйся, мечу для ворогів обосічний, радуйся, помочи тим, хто в розпуці, радуйся, присвітла окраса Церкви Христової, радуйся, бо ти принади злих духів, неначе тростину спалюєш, радуйся, орли гнізда небесного, радуйся, лебедю благовірний, радуйся, голуби світлий душею, радуйся, придивне в людях чудо, радуйся, адаманти дорогоцінний душею, радуйся всіх, що приступають до тебе здоров'я, радуйся й душі моєї спасіння, радуйся, Димитрію, мученичі непереможний. Радуйся, Димитрії, мученичі непереможний. Споглядаючи на тебе, Димитріє, списом у ребра пробито, заради Христа Спасителя, що на дереві розп'ятий і списом проколений, радуємся, як послідовники Творця свого, що й нас учиш йти стопами Його і твоїми, співаючи «Алилуя». Всесвітнє торжество скликає нас сьогодні, щоби святкувати світлу пам'ять мученика Димитрія. І кожний, хто буде приступати до Твого образу страстотерпче Христовий, скоро отримує здоров'я. Тому сьогодні на Твою споглядаючи ікону голосно взиваємо до Тебе. Радуйся, річко, наповнена водами благодаті Божої, радуйся, джерело кипуче чудесами, радуйся, бісів страшний прогнителю, радуйся, бо омани злого духа знищив ти, радуйся, бо ти голову диявола зранив важко своїми молитвами, радуйся тих, що працюють помочі. Радуйся вдовицям заступнице, радуйся стіно і пристане тиха вірним. Радуйся оборону від облесливих наклепів, радуйся, бо ти просвічуєш благочестивих помисли. Радуйся, бо ти віддаляєш злобних наміри, радуйся від кайданів в'язниці звільнення, радуйся від напасти оборону. Радуйся, бо ти скоро вислуховуєш бідних. Радуйся, лікарю від різних хвороб. Радуйся, бо ти викриття несправедливих. Радуйся, бо ти немічних зцілення. Радуйся, бо ти розум буйний заспокоюєш. Радуйся, бо ти на всяке добре діло навертаєш.
Радуйся, бо ти силою Христовою вірних скріплюєш. Радуйся, бо ти від погибелі нас оберігаєш. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. Всі зраділи народженню Твоєму, небо і земля, ангели і мученики лікують, бачачи приготований вінець, і всі чини тобою радіють, бо багато людей мають тебе за помічника і заступника, співаючи Богові «Алилуя». Наче порфірою ти кров'ю своєю за Христа пролитою, святий Димитріє, церкву прикрасив, тож і нас у вірі, любові правдивій утверди, просвіти і так співати навчи. Радуйся, бо ти ради Царства Небесного в різних трудах перебував, радуйся, бо ради Царства Небесного ти різні скорботи пережив, радуйся, бо ради нього ти невимовне перетерпів. Радуйся, бо ти за такі труди і терпіння, прийшовши до Царя Вічного, почесті великі отримав. Радуйся, бо ти в світлицях дому Отця Небесного справді життя чудове унаслідував. Радуйся, бо ти завжди сіяючим світлом лиця Господнього освічений. Радуйся, бо ти життя тимчасове причудно прожив. Радуйся, бо ти життя безконечне славою вічною осягнув. Радуйся, бо ти старався від усієї душі догодити предвічному Богові. Радуйся, бо ти тлінне перемінив на нетлінне. Радуйся, бо ти у славі вічній біля престола владичного стоїш. Радуйся, бо ти благословення від Бога Вседержителя приймаєш. Радуйся, бо ти, перебуваючи на небі, за земних не забуваєш. Радуйся, бо ти з Христом Царем царюєш, але й за нас недостойних перед ним згадуєш. Радуйся, бо ти молишся про наше спасіння. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. Всяке створіння здивувалося, ангельське і людське, стражданню Твоєму, бо Ти сміливість мав стояти біля престола вогнеглядного, Лія перемігти і гордість Веліара знищив, а нас цим укріпляючи учив Богові завжди співати «Алилуя». Для вірних ти стіна тверда, а для християн усього світу переможець непохитний, святий Димитріє. Ти хитрі сплетіння еретиків знищуєш, а нас укріпи, щоби ми приносили тобі похвали такі. Радуйся, основа віри непохитна, радуйся, стада свого насадителю. Радуйся, непросвящених просвітителю, радуйся, душі нашої оборонцю, радуйся, віри благої, вододжерельна,
радуйся, бо ти церкву Христову благодаттю духовною збагатив. Радуйся, бо ти рани Господа заради Ісуса солодкого на тілі своїм радісно терпів. Радуйся, адаманте міцний душею і тілом, бо ти всяку скорботу мужньо переміг. Радуйся, бо ти гнівом учителя не злякався. Радуйся, бо від облесливих слів ти вуха закрив свої. Радуйся, бо ти як дерево, що посеред раю церковного виросло. Радуйся, бо ти як сад Отця Небесного на небо пересаджений. Радуйся, Святій Тройці Служителю. Радуйся, бо ти вічний благ наслідник є. Радуйся, бо ти весь прикрашений благодаттю. Радуйся, бо як переможець світу явився ти. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Озброїв ти Нестора Димитрія славний, проти спокус зброєю хресною, і тим переміг поганство Максиміанове, а нас окропив благоуханням твого благовірства, щоби ми з тобою співали Богові «Алилуя! Алилуя! Алилуя!» Божественною добротою освіти мене, Ісусе, світла подателю, і сподоби мене угодне співати тобі і твоєму угодникові, миротечивому Димитрію, що душу свою положив за Христа, славному мученику Христовому. Тож і я недостойна слуга Божий, з відвагою кличу до нього. Радуйся, бо ти тим, хто потопає надійний порятунок. Радуйся тим, що знемагають кріпости. Радуйся в боротьбі переможце. Радуйся в темницю вкинутий, де відвідав тебе ангел Божий. Радуйся, бо ти любов до Бога запалив у серці своїм. Радуйся, бо за цю любов вогнем свічок палили тебе. Радуйся, в ребра проколений ради Ісуса, списом у ребра проколеного. Радуйся, твердіший від адаманта, в терпінні непошкоджений. Радуйся, міцніший від кам'яного стовпа, в муках непохитний. Радуйся, бо ти ради Христа на землі страждав. Радуйся, бо ти з ним і за нього в небесах прославляєшся. Радуйся, бо терпінням своїм чудним вразив ти людей і ангелів. Радуйся, бо і самих мучителів ти терпінням своїм здивував. Радуйся, бо тих, хто на подвиги твої споглядав, ти навчив вірити у Христа. Радуйся, бо тих, хто на терпіння твої дивився, ти обручив Христу, і кожна душа, неначе маслина плодовита, стала в домі Божому. Радуйся, бо тихого пристановища досягнув ти. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичи непереможний. Одного разу до храму твого наблизився чоловік по імені Леонтій, що в тяжкій недузі перебував, а занесений з вірою в церкву і положений на гробі, де лежали мощі твої, став здоровий і славив тебе, дякуючи і співаючи Богові
Аллилуйя. Тебе як заступника і теплого помічника, а наша слов'янська земля як поборника віри і предстоятеля, бо всі, бачачи досконалість твоїх чеснот, за це й дякують Отцю предвічному і прославляють Бога, що дав тобі таку благодать величі своєї. Тож з ними і ми, як теплому за нас молитвеннику, радісно так співаємо тобі. Радуйся, присвітла окраса Церкви Христової, радуйся, бо ти за голову Церкви Христа свою голову склонив під меч. Радуйся, бо ти добре довершив дорогу мученицьку. Радуйся, бо переможною славою на висотах від Христа переможця одягнувся ти. Радуйся, бо цвітом нетління прикрасився ти. Радуйся, бо ти наслідував стопи Христові від юності своєї. Радуйся, бо всі бажання ти з Христом узгоджував. Радуйся, бо крові своєї за Христа не пожалів ти. Радуйся, бо на тобі Дух Божий спочиває. Радуйся, бо Дух цей тебе чисто зберіг від скверни тіла і духа. Радуйся, бо Він явив тобі премудрість свою. Радуйся, бо сам Бог Слово навчив тебе правдивого богослов'я. Радуйся, бо з мощей твоїх солодкі потоки мира пахучого точаться. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. Подай з небес, святий Димитріє, піснеспівцям твоїм благодать співати і поклонятися тобі. Все світлий світильниче, бо ти вірних просвічуєш, як сонце, а нечестивих знищуєш і опалюєш, які не співають в церкві Богові. Алилуя! Алилуя! Місто Солоні, його мешканці, завжди співай тобі за те, що ти просвітив їх кров'ю своєю і не дав їм загинути в поганстві, а молився за них, промовляючи, якщо і згрішили люди ці, але вони створіння твоє Боже, тож і ми недостойні в цей святковий день пам'яті твоєї, солодкими голосами такі пісні приносимо тобі. Радуйся своєму і нашому місту, захисте, радуйся служителю Христу Богові улюблений. Радуйся, бо душа твоя в оселях небесних спочиває. Радуйся, дівственнику великий, що чистоту тіла і душі зберіг, і на гору Сіонську ягняті непорочному Христу послідував ти. Радуйся, бо ти з любов'ю ангельськими чинами в товариство їх узятий. Радуйся, бо мучеників полки піснями і піснеспівами вшановували тебе. Радуйся, бо тебе дівственників хороводи з радістю перевели світлиці небесні. Радуйся, бо ти наслухався співів чудних на небесах. Радуйся, бо лице Господнє в тих співах ти постійно споглядаєш. Радуйся, бо ти у світлі святих завжди насолоджуєшся вічною радістю. Радуйся, нас земних, надійний захисте. Радуйся, бо ми просимо тебе,
від землетрусу зберігай нас, а землі тишу подай. Радуйся, усердно тебе просимо, від смерті вічної збережи нас. Радуйся, бо тобі ми молимося, від вогню пекельного росою молитов своїх збережи нас. Радуйся, бо до тебе всі взиваємо, не забувай, помагай нам. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. О, Димитріє, мироточивий, ти точиш всьому світові солодкі і безцінні милості миро. Прийми від нас недостойних цю коротку молитву у храмі Твоєму, бо ми радісно пам'ятуємо і шануємо, і умоли молитвами своїми праведного суддю, що подарував нам прощення всіх гріхів наших і визволив від вічних мук, щоб з Тобою ми завжди співали Богові «Алилуя». Ти точиш всьому світові солодкі і безцінні милості миро. Прийми від нас недостойних цю коротку молитву у храмі Твоєму, бо ми радісно пам'ятуємо і шануємо, і умоли молитвами своїми праведного суддю, що подарував нам прощення всіх гріхів наших і визволив від вічних мук, щоб з Тобою ми завжди співали Богові «Алилуя». Ти точиш всьому світові солодкі і безцінні милості миро. Прийми від нас недостойних цю коротку молитву у храмі Твоєму, бо ми радісно пам'ятуємо і шануємо, і умоли молитвами своїми праведного суддю, що подарував нам прощення всіх гріхів наших і визволив від вічних мук, щоб з Тобою ми завжди співали Богові «Алилуя». Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели і архангели хваляться тобою, херовими і серафими дивуються твердій вірі твоїй у Бога. Царі і люди надію мають на тебе, тому-то і я негідний слуга твій, з відвагою так співаю. Радуйся, Димитріє, з серафимами співжителю, радуйся, квітка нев'януча херовимів, радуйся, ангелів радости, радуйся, людино небесна, радуйся для бісів пагубне падіння, радуйся, людей, що у гріхи впали піднесення. Радуйся, що до нових чеснот християнських мужно заохочуєш всіх. Радуйся, бо заради любові до Творця все земне переміг ти. Радуйся, цвіти, що нев'яночою славою ростеш на горі квітучій. Радуйся, корени чистоти дівственної, що знизу посеред терня баганського виріс ти. Радуйся, що в небесному місті Христовим благоуханням насолоджуєшся ти. Радуйся, що благе ярмо Христове на себе взяв ти і з охотою за ним послідував. Радуйся, бо ти кров'ю святого ягняти на землі руки свої вибілив. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. Радуйся, Димитріє, мученичі
Дорогоцінне миро для християн витікає з мощей Твоїх, і мені, найбільшому грішникові, даруй благословення, мироточивий Димитріє, щоб я приніс Тобі славу, а Ти, що маєш відвагу до Господа, від усяких нас бід визволи, щоб ми кликали до Тебе. Радуйся, Димитріє, мученичі непереможний. О, Всесвятий світильнику і угоднику Христовий, преславний мученику, страстотерпцю непереможний, воїне преславний, вірний слуга всемогутнього царя, відважний послідовнику страстей Господа нашого Ісуса Христа, в ребра пробитий, ради нас пробитого на дереві хреснім Спасителя, що не пожалів крові своєї за спасіння наш грішних, усердно молимося, усердний заступнику в бідах, скорий помічнику в напастях цього життя нашого, дай нам звільнитися від наглої смерті, ублагай Творця і Спасителя нашого Ісуса Христа, щоб ані мором, ані голодом не вмирали слуги Його, але збережи їх молитвами Твоїми, заступи і збережи покровительством Твоїм від усякого зла. Ще усердно молимося Тобі, мученику великий, святий Димитріє, вислухай нас, що молимося Тобі, будь біля нас в годину смерті нашої, визволи нас від влади злого духа, поможи нам, окаяним, в час відходу душі нашої, і Христом в руках Твоїх прожени всіх ворогів, що будуть тоді боротися з нами, щоб не попали душі наші в наругу і на посміховисько, і потіху злим духам, що сподіваються взяти і поглинути нас в безодню і пітьму пекельну. Але у світлості Твоїй, воїни Христовий, великий Димитріє Мироточивий, і хоронителю мій ангеле, піднесіть нас туди, де спочивають херовими, серафими і всі угодники Божі, щоб з ними і ми недостойні прославляли Тройцю одноістотну, Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво на віки вічні. Амінь.